Безкоштовні речі, харчові набори, а також смачні гарячі обіди. Як місцева влада, всеукраїнські організації та волонтери надають допомогу літнім людям у Києві під час війни, дізнавалась Юлія Нічволода. У столиці люди, які мають 65 років і більше, можуть отримати в кожному районному центрі надання адміністративних послуг, безкоштовні продуктові набори від гуманітарного штабу Київської міської державної адміністрації за спрощеною процедурою. Ми тут ходили і побачили, взяли номер телефону і подзвонили на льготний список. Ми от з чоловіком, з дочкою, з дочкою і з зятем. Всі. Пенсіонерам, які були вимушені залишити свої домівки, волонтери і співробітники Товариства Червоного Хреста України видають крупи, макаронні вироби, консерви, цукор, борошно, олію та інші продукти тривалого зберігання, а також гігієнічні засоби. Також за наявності людям можуть видавати і лікарські засоби та медикаменти. Крім того, в організації існують банки одягу, де є і нові речі, і вживані. Кожен, хто звертається, може вибрати для себе і для своєї сім'ї. Такий ось осінній одяг взяли. В ньому зараз і ходимо. Що є в літніх? Тому поїхати, звичайно, треба за одягом. Але це потрібно мати великі гроші. Багато грошей треба мати. І продуктові набори, і миючі засоби, і постільна білизна отримують пільгові категорії переселенців. Це діти неповнолітні, люди з інвалідністю і люди похилого віку, кому за 70. Ми надаємо два рази на тиждень. Видаємо по вівторкам і четвергам. Щоб отримати допомогу, треба передзвонити за телефоном, він зазначений, і записатися. В умовах війни пенсіонери зіткнулися із зростанням цін на продукти та відключенням електроенергії. Тому благодійний фонд «Життєлюб» активно продовжує проєкт «Обід без бід». Вони годують близько 2300 літніх киян гарячими обідами в семи точках міста. Обіди неплохі. В ресторан, понимаете, поэтому обеды хорошие. Вы же видите, сколько народу. Многие ж тут живут, это очень удобно. І всім подобається, тому ми довольні. Організатори проєкту додають, що така ініціатива – це не тільки про їжу, а й про об'єднання великого ком'юніті. Волонтери надають можливість самотнім людям відчути підтримку та турботу під час війни. Початком війни ця потреба виросла, тому що багато людей не мають можливості купувати там собі продукти, а зараз, коли ще й вимикають світло, так? Навіть ті, хто міг собі готувати їжу, зараз такої можливості можуть немає. Людина літнього віку самотня, в неї там немає близьких, то в неї є ось ця ком'юніті, є наші супернуки-волонтери, які на неї чекають і завжди дбають. З вересня і протягом наступних 3 місяців пенсіонери зможуть отримати грошові виплати у розмірі 2200 гривень за місяць на одну людину від Організації Об'єднаних Націй. Для цього їм необхідно залишити заявку на платформі «Є допомога». Також з 1 жовтня пенсіонерам, яким виповнилося від 70 до 75 років, встановлено щомісячну компенсійну доплату до пенсії в розмірі 300 гривень. Юлія Нічволода, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».